Цікаво, до речі, цих пропагандистів. От ми бачимо інколи заяви, такі їхні вже в ефірах Соловйов, Скабєєва, що вони, мовляв, вже самі собі суперечать, і вони зараз задаються питанням: а чи треба було цю війну починати? А що робити далі? І навіть ті ж самі часто спостерігають їхні експерти, яких вони запрошують, звісно, щоб вони говорили свої стандартні слова проти України, теж починають сумніватися. От як думаєте? Чи достатньо дають зараз грошей пропагандистам, щоб вони все-таки продовжували риторику? І чи змінюються їхні темники? І що буде з ними далі, коли Росія буде вже відверто програвати і буде здавати території за територією? Ну, ви ж пам'ятаєте прекрасно того ж Соловйова, який говорив, що тільки преступник може почати війну проти України. Тому ще немножко, і він знову почне говорити те ж саме. Скорость переобувания в воздухе пропагандистов, она совершенно бешеная. И когда они поймут, что действительно что-то идет не так и что-то изменилось, они быстро переобуются обратно и будут говорить прямо противоположное. И вы знаете, они найдут удивительное количество аргументов, почему раньше они говорили так, а теперь они говорят совершенно иначе. Ну, жизнь же меняется, и они меняются.